У Гомелі за Кубок дружби позмагаються хокейні юніорські збірні Білорусі, Германії, Данії і Словакії. Міжнародний турнір розпочнеться сьогодні. У 15:30 на пляцовку Лядового палаца вийдуть команди Словакії і Германії. У 19 годин почнеться матч поміж білорусами і датчанами. До лядових арен, на яких проходять міжнародні спаборництва і пред'являють високі потребування. Комфортно повинно бути спортсменам, глядачам і журналістам. У Гомелі створили усі необхідні умови, каб Кубок дружби прошел на высоком уровне. Для Гомеля, для Гомельской области очень достойно и очень, скажем так, престижно, что федерация выбрала именно наш регион для проведения этого мероприятия. Мы провели большую работу по требованиям и по регламенту, по раздевалкам, по пресс-центру. Я вам хочу сказать, что на самом деле любое международное мероприятие – это определенный, скажем так, объем работ по подготовке, выполнению тех требований, которые сегодня любым регламентом обязывают принимающую сторону. Поэтому и журналисты, и болельщики, и самое главное, спортсмены будут себя чувствовать комфортно и уютно. Высокую зацікавленість проявляють жихари города. Білети з кас льодового розкупаються. До того ж, спаборництви супали со школьними канікулами. Так що трибуни пуставати не будуть. Сачить за баталіями Кубка дружби можна буде і по телевізори. Матчі з уделом нашої зборної буде транслірувати телеканал «Білорусь-5». Так само за подіями на гэтым міжнародным старті будуть сачить наші журналісти. Подробязності у випусках новинок на телеканалі «Білорусь-4» і у програмі «Старти і фініші» на «Білорусь-3». Переможці турніру Кубок дружби визначаться 5 листопада.